Від холоду до спеки. На Прикарпатті вже незабаром очікується значне підвищення температури повітря. Нещодавно вона сягала 20 градусів, а вже зовсім скоро може піднятися знову до 33 з позначкою плюс. Такі перепади можуть негативно вплинути на здоров'я людей. Детальніше розкаже наш Денис Лужний. Ослаблення імунітету, загострення хронічних захворювань, ревматизм – ці та інші симптоми люди можуть відчути у найближчі декілька днів. Зараз багато людей звертаються з коливанням артеріального тиску, хтось з зниженням, хтось навпаки з гіпертонічними кризами. Також у зв'язку з зміною погодних умов звертаються люди з болями в суглобах, в спині, що так само вони є чутливі до цього. Побільшало справді інфарктів, ми проводимо кардіограму, справді частіше почали останнім часом викликати швидкі допомоги, справді побільшало стентувань, це мабуть справді зв'язано з зміною погодних умов, з високою температурою, не всі можуть добре переносити. Як запевняють лікарі, берегти своє здоров'я все ж можливо. Це регулярний прийом антигіпертензивних препаратів. Все-таки вихід на двір до 11-ї або після 4-ї-5-ї години. Пітєвий режим праці і відпочинку, зменшити вживання кави, але тут знову ж таки все залежно від тиску. Якщо тиск падає, то навпаки вживання кави показане. До кінця цього тижня, кажуть синоптики, погода не зміниться. Згодом варто очікувати підняття температури повітря. Ми очікуємо, вже такий до нас іде теплий антициклон, який зараз знаходиться над території і впливає на нашу область, на нашу територію. Тому можу сказати, що от така очікуємо погода в області. Якихось надзвичайних аномальних явищ ми не передбачаємо на цей період часу. Окрім того, щодня на лінію швидкої допомоги через проблеми зі здоров'ям у результаті зміни погодних умов звертаються більше 20 осіб.